Рахували журналісти, 6-8 мільйонів доларів кожен місяць заносять на зарплати депутатам від «Слуги народу». Це в рік 100 мільйонів доларів. Ви уявляєте, скільки треба красти? Це мільярдами треба красти? Он 2 роки цей парламент. За 2 роки їм занесли 200 мільйонів доларів кешом. 200 чимось депутатів, не 2 депутати, не 20 депутатів. 230-240 депутатів кожен місяць отримують у конвертах десятки тисяч доларів. Хто в конвертах, хто чемоданами, ну отримують. У мене питання, де правоохоронні органи? Де реальна боротьба з корупцією? Вони нам розказують, що вони слуги. Ви слуги диявола, ви слуги чортові, ви слуги, коли ви берете чемодани грошей. 200 мільйонів доларів за 2 роки отримали кешом. Ні податків не заплатили, подивіться їхні декларації. Машини покупляли, квартири покупляли, все покупляли. Поприходили голі босі, а уже окешилися. За чий рахунок? У мене питання, а оті 200 мільйонів доларів, які за 2 роки зайшли на зарплати депутатам від партії влади, де вони їх взяли? Що вони роблять взамін тим, хто їм дає такі космічні гроші? Це ж не просто так їм дарують ці сотні мільйонів доларів. Це ж дарують сотні мільйонів, щоб обікрасти українців на мільярди доларів. Тобто влада дозволяє грабити, а взамін ті, хто граблять, наближені до влади олігархи, діляться і заносять гроші в парламент. Так це тільки в парламент 200 мільйонів доларів. А в уряд, а в президентський офіс скільки заносять, а в міністерство скільки заносять. Тому і зверніть увагу після візиту держсекретаря Блінкена заголовки міжнародної преси. Заголовок один. Головні проблеми в Україні – корупція і Росія. І наближені до влади олігархи.